Беліза. Хлеб, то, добре, добре. Хлеб, перестроїмось, так. Беліз, лев. Там грає. Тара, висок, Тара, не треба. Піднімайте, піднімайте, Юрій. Да, Рост. Да. Хорош. Хорош. Сюда, лев, лев. Данил. На рыбку сюда перестрой. Риша, Линя, Риша. Ты сам, ты сам. Лев. Быстрей. Лев, там Юра. Ты ешь дома ты дома. Так и все. Спокойно. Спокойно. Тут, Бартаняк. Панька до центру, да. Пауза, пішли. Юра, лишайся. Можна спово. Лиш, Юра! Yeah.
ще раз, хорош. Ні, от так, я душу, бачу, нічого не можу. Тата є. Марки! Юра, лише не! Бартаня! Мам, молоком їхай, розумію. Лапки перестроїли? Що, туди, туди пішли? Тата, лінія! Модер! Вийшли! Ні-ні-ні! Так, я так ще кричати. Та що ти наш там потім? Хорош, хорош.
Что вы робите? Раз! Так, зразу. Клим, вище, клим. Вище, вище, так. Клим. Да. Клим. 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 Ай-яй-яй.
Давай, Ваня, гриш! Слышь ты! Фол! Юра! Фол! Фол! Юра, фол! Вот так! Меняй! Марки! Никуда! Да, да, да!
Ну заполнил. Да,
Можна пол, можна пол, Юра! Юра! Давай! Вище, вище, вище! Давай так, так, не випускайте! Не випускай звідти! Марки, сідай, Марки, сідай! Марки, все, Фома, знай! Юра! Юра! Пацани, не спішіть один в один виводити! Пас, Алі! Алі, пас давай! Лапки сюди, сюди! Гол, гол, гол! Сюди, забирай! Давай!
прыгай через зад. О, блядь! Чекай, раз. Ваши! Я! О, блядь! А! Назад, перекривай, Боря, зайди туди. Дай дровочку шукай. Не, приймаємо удар. Пиздец, блядь. Я играю через дату. Кидай ему! Кидай! Сдувайся, Рома! Не, Костя, Юра! Давай, давай, давай! Прижимай, прижимай! Даю! Право,
середина. Туди встиг. Данил. Давай, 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 давай
Гриша, быстро, Гриша! Сідай, Гриша! Бля, Марк! Просто пусти, ще не наш п'ять. Буде наш, тоді побіжимо. Стоїмо? Катеняк? Сюди! Туда, долго. Ваш, ваш, ваш. Ниш, ниш.
Середина, Аліш! Середина! Він не прийняв! Та не треба! Лік! Док! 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 Не треба! Наш! Наш! Пішку! Окей! Вісов! Нема, нема, нема! Дели, дели, дели! Бросай! Вище! Вище!
Вася, давай на місце! Казан, давай! Передачом рай! Це прикинь ще одного, блядь. Сідай, сідай, сідай. Давай. Сядь іди! Хоч не жмикуй! Пусти! Назар! Знову скажи! Тарас, середина! Тарас! Куди не від... Куча! 16! Вадим! Yeah!
Клим, давай, давай, Клим. Добре, Вася. Вася! Вася! В прийомі, в прийомі! Зустрічай! Зустрічай! Здорово! Здорово! Не догоняю! Так, давай, давай, передивайся, давай мені. Перевий. Thank you.
Олег, що може клип чи ні? Як? Я думаю, що може. Все може, правда. Все може, правда. Давай, клип! Ви вже говорите. Пристроїли. Граждан, граждан! Добрий вас! Хорош, нас! Нас! Вчерайте вас, пацани! Що ви граєте, де ви не любили? Міша! Міша! Давай назад! Пацани, давайте зіграємо вас, що ви бігаєте! Міша! Назад, назад! Заміна! Ви бігаєте з мячом! Клим, давай! Давай, давай, Макс, агресивно. Зразу, Ваня. Не встречай. Маша, не пулай. Маша, не пулай. Маша, давай! Макс! Від волі! Бігай! Ще! Так! Фол! Так! Добре! От уже треба! Скажи що, Макс! Стій тут зараз! куда все полез? Ваш! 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 Ва
Сзади, бага! Давай, готовься. Yeah!